9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході знову втрати. Один військовий загинув, одного поранено. Окупанти збільшили вогневу активність. Було 30 обстрілів за добу. Били з важких мінометів, зенітних установок та бронетехніки. Бойовики активізувались у районі Донецька, атакують Піски та Авдіївку. Також неспокійно було на півночі та півдні зони ООС. На передовій допомогу отримали військові медики. Завдяки гуманітарній ініціативі «Допомога Схід» шпиталям поповнили запаси медикаментів та обладнання. Більше розкаже Руслан Сміщук. Про них рідко знімають сюжети, але саме вони у прямому сенсі рятують життя. Це військові медики одного із польових шпиталів ЗСУ. Щойно приїжджаємо, потрапляємо на евакуацію поранених. Зараз буде здійснюватися евакуація на наступний рівень надання медичної допомоги, а саме до ВМКЦ міста Харків. 5 військовослужбовців будуть переведені на наступний етап надання медичної допомоги. А за добу до цього сюди привезли 5 поранених військовослужбовців. Зараз ними опікуються. Крім того, у шпиталі лікують і тих, чиє здоров'я не витримало навантаження передової. Важка робота, снаряди, погрузки, розгрузки, то і грижа вийшлося. Поки що обстеження. Від початку розмов про припинення вогню та можливе розведення сил шпиталь працює у звичному режимі. Тобто постійно приймає поранених, яких не поменшило, розповідають лікарі. Будь-який момент часу та доби. Звичайно, бувають різні, бувають менш тяжкі, більш тяжкі. Я не можу відмітити, що якесь збільшення, зменшення. Як з хворі звертаються, надаємо допомогу. І саме сюди привезли десятки ящиків із медичним матеріалом, який тут на вагу життя. Отримали одноразовий одяг медичний, набори для операційних одноразові, розхідний матеріал, а саме це покриття, бинти, рукавички. Це знадобиться, це допоможе для надання кваліфікованої медичної допомоги. А ще медичні ліжка, холодильники та меблі – це чергова партія допомоги на фронт для військових шпиталів та лікарень, розташованих поблизу лінії зіткнення. Гуманітарку надають у рамках ініціативи української армії «Допомога Схід». З травня 2018 року було передано гуманітарної допомоги 28 закладам, які розташовані на території Донецької та Луганської областей, на загальну суму 13 мільйонів гривень, а допомога військовим госпіталям склала 2,5 мільйона гривень. Це не кошти, це передане медичне обладнання. Ми вчиняємо наступним чином. Ми спочатку дізнаємося, що необхідно, потім через відповідні структури робимо заявки на те, що саме необхідно. Також підмогу отримали ще кілька шпиталів, цивільних лікарень та пологовий будинок. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Ігор Чепит. Новини, телеканал Інтер. Німеччина виділить оборонному відомству України 1,5 мільйона євро. Про це у своєму твіттері написав посол України в Німеччині Андрій Мельник. Кошти виділять на придбання мобільних рентгенапаратів, цифрових хірургічних машин та ангіографів. Бойовика, який обстрілював Луганський аеропорт, затримали співробітники СБУ. Найманця схопили на лінії розмежування, коли той намагався виїхати до окупованого Донецька. Чоловік, уродженець Харкова, до лав терористичного загону «Зоря» вступив у серпні 14-го. Там пройшов вишкіл. Слідчі встановили, що посіпака перебував у складі артилерійського розрахунку, брав участь у обстрілах литовища та цивільних об'єктів. Його взяли під варту. Примусово здоров'я. У селі Великі Межирічі на Рівненщині закрили стаціонар терапевтичного відділення, а всіх пацієнтів виписали додому. Що сталося, дізнавалися мої колеги. Терапевтичне відділення у селі Великі Межирічі закрили. Люди проти. Одні зібралися на подвір'ї медзакладу, інші оточили саме відділення. Мітингувальникам стає зле. 140 на 90. Велике давлення місця. Щось десь відтиску. Вони в нас дуже часто лежать. Вони в коріць не дійдуть. Це наша частка, пацієнтка, вона без нас, я не знаю. Вона вмре. Селяни кажуть, їздити в район, а це понад 30 кілометрів, не мають змоги.
куди мені їхати? У мене тромбофлебіт, нога ця я прооперована, мені 3 години фізичної нагрузки покой. Лише цьогоріч на стаціонарі пролікували понад 300 пацієнтів. Відділення обслуговує 15 навколишніх сіл. Воно єдине залишилося від колишньої дільничної лікарні. Терапія 1, №2 була, дитяче було, роддом був, хірургія була. Неврологія. Стільки було в нас, поліклініки дві було, зубні були два. А тепер нічого немає. Медзаклад і надалі готовий лікувати хворих. Тут зробили ремонт, заготовили овочі для пацієнтів. Сподівались працювати хоча б до кінця цього року. Ніхто нічого не сказав. Нам навіть ще не віддали зарплати за серпень. Не всім розрахувалися. Ніхто нічого не сказав. Чи далі нам на біржу, що мені далі робити? Під скорочення потрапили 12 працівників терапевтичного відділення. Закрило медустанову керівництво Корецької райлікарні. Кажуть, людям нічим платити. Бракує 7 мільйонів гривень. Оптимізація проходить по центральній районній лікарні, в тому числі і терапевтичне відділення №2. В зв'язку з обмеженим фінансуванням. А чого обмежене фінансування? Медичної субвенції, як такої, в 2019 році майже не буде. Ані головний лікар, ані чиновники з району на акцію протесту не приїхали. Ми не оставимо, ми перекриємо дорогу, поїдемо в Київ, поїдемо в Рівно, не оступимося. Ляжемо на асфальті. У райлікарні запевнили, без медичної допомоги людей не залишать. У приміщенні розмістять поліклініку, можливо, буде і денний стаціонар. Однак селяни не надто вірять. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. У скрутному становищі напередодні зими опинився притулок для тварин на Дніпропетровщині. Зоозахисники не встигають завершити будівництво стайні. Бракує будматеріалів, тож там сподіваються на допомогу небайдужих. От з м'яса, їх здавали на м'ясо. Цих скакунів Пегаса та Фелікса до притулку забрали з Харкова. Колишні власники хотіли здати тварин на м'ясокомбінат. Тепер ці красені під особливою опікою волонтерів. Є волонтер, мальчик, який приїжджає к ним, він з ними гуляє, бере їх, вони самі з ним ходять. Там вичосує їх, чистить, у них допомагає. Окрім Пегаса і Фелікса, у зоопритулку села Малозахарине ще з десяток коней. Майже всі доживають тут віку через хворобу та старість. Підходиш, я його глажу, вона прямо до тебе мордочку сує, так приємно. Валентин Діченко – один з тих, хто допомагає притулку, доглядає, годує та вигулює тварин. Ходять отак, на травку виводимо, нікуди не вбігають. Іменно от ці. Це, звісно, так. За ними треба тільки на прив'язі. Це добре, що осінь тепла, радіють волонтери. А ось що робитимуть, коли задощить та вдарять морози, не уявляють. Стара конюшня валиться, добудувати нову не встигають. В основному, хто є дівчатки, наші помічниці, вони роблять роботу, то, що вольєри почистити, собак вигулять, да, води роздати, ну, помочь нам. Ну, а от як-то мужчини, мальчики, хто мог би допомогти в будівництві, нет у нас такої допомоги. Окрім рук, бракує будівельних матеріалів, на них не вистачає грошей. Тож, чим перекрити дах, поки що не знають. Сподіваються, відгукнуться небайдужі. Ти прийшла просити за всіх. От навіть Волга, перший раз так, щоб вона сама вийшла, от вона прийшла просити за всіх. От імені всіх лошадей. Помогіть. Якщо вже животні к нам попали на доживання, до старості, то у них повинна бути тепла, хороша конюшня, суха, нормальна їда. Олена додає, за допомогу тварини вдячать. Чимало людей навідується до зоопритулку на безкоштовну реабілітацію. Адже всім відомо, кажуть, тут коні здатні лікувати і тіло, і душу. Тобто ці животні можуть нести, от, навіть для взрослих людей, от, хто хоче віддохнути, ну, взяти лошадь, піти на природу. Він просто босиком, це ж земля. То, чого нет в городі. А ще, кажуть зоозахисники, тут можна не лише знайти собі друга, а й забрати його з собою. Окрім коней, в притулку безліч інших тварин. Лише собак чи не зо 300, які чекають не лише на допомогу, а й свого нового господаря. Ольга Клюєва, Сергій Бердюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Мадрид надсилає підмогу каталонським правоохоронцям. Для протистояння масовим заворушенням до Барселони вирушать 4 додаткові групи спеціальних підрозділів. У столиці бунтівної провінції вже 3 дні не вщухають протести проти тюремного ув'язнення політиків, що підтримали незалежність Каталонії. Масові акції переросли в безлад та сутички з поліцією. Уночі сепаратисти підпалили автомобілі та закидали правоохоронців бензиновими бомбами.
Ті відповіли гумовими кулями. У зіткненнях уже постраждали понад 250 протестувальників та 140 силовиків. А в Мадриді зібралися пенсіонери з усієї Іспанії, вимагають підвищення соціальної платні. Мітингувальники ходою прийшли до парламенту. На думку демонстрантів, мінімальна пенсія має становити понад 1000 євро. Зараз пенсіонери в Іспанії щонайменше отримують 640 євро. Попередній масовий страйк пенсіонерів відбувся у лютому. Ми прийшли просити підвищення виплат. Мінімальна пенсія має становити 1085 євро. І не повинно бути жодних пільг для тих, хто вийшов на пенсію, маючи 40 років стажу, як це відбувається зараз. Пенсії треба переглянути, а надто найнижчі. Ми ж сплачували податки, щоб мати гідне життя на пенсії. А більшість старших людей не мають гідної пенсії. Без неї живеться дуже скрутно. Ми хочемо, щоб влада провела індексацію і внесла ці зміни в бюджет. Щонедень загострюється ситуація на півночі Сирії. Турецькі війська і далі наступають у рамках спецоперації. Курдські загони самооборони чинять опір. Сирійський конфлікт уже спонукав політиків відкрити другий фронт – дипломатичний. Російський військовий патруль об'їжджає сирійське місто Манбідж. Ще донедавна цей стратегічний пункт на турецько-сирійському кордоні тримали американці. Та щойно Дональд Трамп розпорядився відступати, місто захопили війська Башара Асада, що прийшли на допомогу курдам, а з ними і російські військовики – союзники провладних сил. Відступ американців фактично залишив безконтрольними величезні території на півночі Сирії, у тому числі і кілька таборів із родичами бойовиків ІДІЛ, які просто втекли. Представники курдських загонів, проти яких і проводить операцію Анкара, одразу почали переговори про допомогу з офіційним Дамаском і Москвою, яка має давні інтереси в цьому багатому нафтовому регіоні. За останні кілька років, попри віддані в жертву людське життя, ми зробили північний регіон Сирії найбезпечнішим і найбільш захищеним у цій країні. Ми не були загрозою для Туреччини, не робили жодного пострілу в той бік. Ми просимо союзників дотримувати своїх зобов'язань і нести етичну відповідальність і виконувати обіцянки. У відповідь Вашингтон терміново відрядив Анкару віце-президента Майка Пенса, щоб переконати Ердогана припинити спецоперацію на півночі Сирії. Турецький президент спершу зухвало відмовився прийняти делегацію. Мовляв, приїде особисто Трамп, тоді й поговоримо. Але вже за кілька годин канцелярія мусила виправдовуватися. Перемови з Пенсом таки відбудуться. Але завтра. Утім, Ердоган непохитний. Операція завершиться, коли ми просунемося вглиб сирійської території на 30-35 кілометрів та встановимо там контроль. І жодна сила не зупинить нас, доки ми не досягнемо мети. Доки зацікавлені сторони воюють на дипломатичному фронті за власні вигоди, на півночі Сирії тривають бої. Головне протистояння точиться навколо міста Рас-ель-Айн. Також провладні сирійські війська уперше за 5 років увійшли в Раку. 2014-го місто захопили бойовики ІДІЛу, зробивши своєю фактичною столицею. А через 3 роки відбили курди за підтримки американців. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Шотландія вимагає незалежності. Новий референдум щодо відділення від Великої Британії планують уже наступного року. Продовжить Світлана Чернецька. Біло-блакитні прапори та плакати із написом «Так». Це демонстрація за незалежність Шотландії від Великої Британії. Останнім часом таких акцій дедалі більше. Насамперед через перипетії Брекзиту, адже більшість шотландців побажали залишитися в Євросоюзі. Люди активніше голосуватимуть за незалежність, якщо вважатимуть, що самостійна Шотландія краще забезпечить їхню економічну безпеку та майбутнє. На противагу Британії, де після Брекзиту звузяться горизонти та існуватиме щоденний ризик. 5 років тому в Шотландії вже відбувся референдум щодо незалежності. Тоді більшість проголосувала проти відокремлення із перевагою у 10%. Але останні опитування засвідчують, що все більше людей готові підтримати незалежність регіону, особливо якщо Британія вийде з ЄС. Брекзит продемонстрував Шотландії, що політична система країни зруйнована і не підлягає ремонту. Тож ми маємо залізний мандат для проведення референдуму. І це не підлягає жодним сумнівам. Нове опитування має бути проведене наступного року. І ми зробимо усе, щоб отримати максимальну підтримку громадськості.
Але є одне але. Згоду на проведення референдуму має дати Лондон. А у столиці ідея розподілу країни не має жодної підтримки. Уряд каже, надто мало часу минуло від першого волевиявлення. Цей шанс був один на століття. Я хочу подякувати усім, хто працює над збереженням цілісності нашої країни, а також за супротив усім тим, хто хоче її розшматувати. І я не бачу жодних причин проводити другий референдум у Шотландії. Це абсурд. Навряд чи Борис Джонсон змінить свою думку. Утім, шотландський уряд все одно до кінця року надішле офіційний запит щодо проведення референдуму. І у разі необхідності звертатиметься до суду, щоби домогтися свого. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». У Британії заарештували викрадачів золотого унітаза з палацу Бленгейм. Підозрювані – двоє чоловіків та жінка, усі мешканці Оксфорда. На думку поліції, саме вони у ніч проти 14 вересня поцупили арт-об'єкт вартістю 5 мільйонів доларів. Унітаз, що має назву «Америка», повністю виготовлений із 18-каратного золота. Його привезли з Нью-Йоркського музею Гугенгайма. Науковці Паризького зоопарку показали нововідкриту істоту. Організм схожий на краплинку слизу, що не має ані мозку, ані очей, ані шлунку. Але при цьому здатний до розумної поведінки. Поки що вчені зарахували своє загадкове відкриття до класу міксоміцетів, дещо середнє між тваринами та грибками. За їхніми словами, такі істоти живуть чи не на всіх континентах. Але це перший зразок, який вдалося культивувати та дослідити в неволі. Ця істота поводиться як тварина, вона здатна вчитися. Якщо ми помістимо її в лабіринт, вона знайде найкоротший шлях до їжі. Якщо перед нею помістити перепону, наприклад, із солі, вона вигадає, як її обійти. Якщо ж дві такі істоти помістити поруч, одна, яка вже знає шлях, здатна передати свої знання іншій. У Перу в дику природу випустили 6 молодих морських левів. Осиротілих 7-місячних малюків підібрали знесиленими. Півтора місяця їх відгодовували та вчили виживати на волі. Тваринки неабияк звикли до опікунів і не хотіли з ними розлучатися, тож людям довелося підганяти їх у бік океану. Популяція морських левів біля перуанського узбережжя скоротилася майже вп'ятеро. Через потепління у тамтешніх водах суттєво поменшало риби. У Чилі провели унікальну транспортну операцію. З місцевого зоопарку до бразильського заповідника переправили 20-річну слониху на ім'я Рамба. Кілька років тому перуанські активісти врятували її від жорстокого поводження циркових дресирувальників. Відтоді вона проходила реабілітацію у звіринці Ранкангуа. На інший кінець континенту кількатонну пасажирку спорядили літаком у гігантському контейнері. Мандрівка слонихи тривала 36 годин. І на цьому у мене все. Я бажаю вам плідного дня, гарного настрою і дякую за цей ранок. О півдні буде наступний випуск новин, а ми побачимось завтра. На все добре.